Більше 20 років на службі у прикордонному загоні. Військовий досвід під час АТО та подвиги на війні. Гідний син України до останнього подиху боронив рідну землю. Сміливий та хоробрий. Таким назавжди у наших серцях буде Василь Яким. У неділю 11 вересня у рідному селі Клиновець військовослужбовця провели в останню путь. Пронести Василя до церкви рідними стежками зібралося усе село. Кольчинська громада втратила першого захисника. Він був спокійним, трудолюбивим та совісним. Колеги та друзі Василя завжди пам'ятатимуть його як життєрадісного, добродушного та щирого чоловіка. Провести в останню путь героя своєї країни прийшли рідні, друзі та побратими. Всі вони сьогодні моляться, аби душа Василя знайшла спокій на небесах. Василь був люблячим чоловіком та турботливим батьком. У 43-річного воїна залишилося четверо дітей. Попри біль та смуток, дякуємо Василю Якиму за подвиг, який він здійснив. Чоловік до останнього подиху боронив рідну землю та віддав за Україну найдорожче – власне життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічний спокій і вічна пам'ять захиснику України. Пам'ять про кожного з вас житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.